Привіт всім! Ви на каналі BCBC. Хочу розповісти вам казочку про криптовалюту. Так, почну з платформи BitMEX. Можливо, хто знайомий, хто торгує. Я вже давно сиджу на ній, і успіхи печальні. Тому що не все так просто з трейдингом. Тим більше мене ніхто не вчив. Я там сам якихось основ нахватався і таким чином і торгую. Можна використовувати різні графіки, переграфіки, там різноманітний технічний аналіз, ну прям дуже такий глибокий, але я не впевнений, що він дасть якийсь результат. Історія коротенька мого недавнього шорта, який я відкрив і зайшов в мінус, і неясно, чим це закінчиться. Ось на графіку зображено графік годинний у нас. Дати 11-12-13 грудня. От я сидів, дивився на графік, як ціна наближалася в нас до позначки там 19500 приблизно і відскакувала. Наближається і відскакує, наближається, відскакує, наближається, відскакує. І ну я ж не бачу, в найнепідходящий момент я вирішив поставити шорт. Думаю, дай-ка я шортану від 19500 і візьму там рух ціни хоча б до 19100 і закриють, ну, може нижче там до 18400, так як BTC на протязі довгого часу не міг пробити позначку в 20 тисяч. Ну, от якщо ми подивимось, там він був близько, але не пробивав. І тут тільки я відкриваю шорт і бубух, біткоін летить ту зиму. От, на сьогоднішній момент 23600. І в мене мінус, ну добре, що я на 15 відкрив всю позицію, 15 доларів, плече в мене 3. Тобто мене закриє на ціні 29 тисяч. Такі от мої справи на сьогодні. Ну тут важко прогнозувати щось, тому що в зв'язку з чим я і вирішив записати це відео, ми взяли історичний максимум сьогодні. Не ми, а біткоін пробив історичний максимум. Тому ніхто толком не знає, куди піде ціна. Надіюсь, що наступний психологічний рівень 25 тисяч, і ціна якось буде реагувати, можливо, відскочить, і я десь тут з мінімальними втратами, збитками закрию свою невдалу позицію. Ну, по тулах конкретно, які я використовую, можливо, якщо новачок якийсь натрапив раптом на мій канал, то не рекомендую купувати за допомогою цих двох кнопок, бажано лімітним ордером входити в позицію. Ну, функціонал тут досить глибокий на біржі BitMEX. Я, чесно кажучи, сам його повністю не знаю. Ну, є стопи, можна по стоп ліміту зменшувати збитки, але на біткоїні я торгую без стопа. У мене стоп – це ціна ліквідації. Ще також для новачків в сфері криптовалют хочу показати платформу досить інформативну і цікаву. CoinMarketCap називається вона. Ось тут дуже багато інформації різної. Ну, щоправда, треба відключати Adblocker, тому що такі вимоги платформи. І ось ми бачимо наступний халвінг біткоїна. Залишилося 1350 днів. Ну, дофіга, це майже поділити треба. Ну, майже 4 роки до наступного халвінгу. Тобто, ну, в теорії, через 4 роки монети біткоїна повинні подорожчати, так як видобувати їх буде важче. Ну, це глобальні графіки, які я дивлюсь. Ну, тут це більш зв'язано не з біткоїном, а з тим, хто цікавиться криптомонетами. Тобто, цей графік показує нам, що коли біткоїн, домінація його знижується. Тут, до речі, на білому фоні погано видно монети. Ну, загальна картина ясна. Тобто це в нас от було там в липні 2017 року така картина, що домінація біткоїна падала. Ну, в теорії це означає, що крипта дорожче. Ну, не в теорії, як і практика показує. В сірій у нас тут, хто там, а, ну, інші криптовалюти, от вони почали зростати в об'ємі. Ну, от якщо за останніх, так, не 3 місяці, за останній рік, ну, практично нічого не змінювалось майже на одному ж рівні.
Ну, зараз ми бачимо, що графік вверх пішов, тобто всі переходять в біткоін. Так, ну і загальна стартова сторінка. Ось ми бачимо, що біткоін вже 23 500, наближається до позначки 25. Ну і всі криптовалюти за ним потихеньку підтягуються. Ripple, можна сказати, таку коротеньку анотацію, що така мутна криптовалюта, її там старалися глобально розпіарити, але ніфіга в них толком не вийшло, вона падає все вниз і вниз. Ну зараз ясно, за біткоїном підтягнулося трішки, там був форк Ripple, і всім власникам, тримачам Ripple зробили снапшоти їхніх балансів, і там деякі біржі, топові біржі виплатять еквівалентну суму монет Spark, якщо я не помиляюся по назві. Побачимо, скільки той Spark буде коштувати. Ось так. Ну і ще цікаве, так як я давно вже цікавлюся сферою криптовалют. Ось цікаво, у нас не криптовалюта, токен називається, мабуть, правильніше, тезер. Якщо років 3 назад це було щось сумнівне, то зараз він уже в топі, і я на біржі Binance торгую біткоїном по відношенню до тезера. До речі, Binance біржа досить прикольна, і вони розвиваються там. Легкі виводи на карту навіть в національній валюті, в гривні. Раніше там не було фіатних коштів, тепер вони додали, і там є різний функціонал по відсотках, які можна заробити на криптовалюті, але це треба окремий відосик зробити. Можливо, якось розкажу пізніше. Якщо, може, хто раптом натрапив на це відео випадково в YouTube, а може не випадково, він цікавився біткоїном, криптовалютою. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь або не підписуйтесь на канал. Надіюсь, буду продовжувати дані рубрики в сфері криптовалют. Всім пока!